ковдри, постільну білизну, засоби індивідуального захисту, гігієнічні набори, посуд, а також харчі для потреб переселенців. Товариство Червоного Хреста оголосило збір товарів першої необхідності. Запасів на випадок надзвичайних ситуацій, що накопичені на складах, не вистачить для усіх людей, що прямують у наш регіон. Охочих допомогти просять доставити речі і продукти у будь-яке представництво організації краю. Закликаємо всіх громадян поділитися своїм власним товарами, які в них є вдома, і згадати про те, що дана допомога є необхідною в даний час, тому що вся допомога, яка збирається сьогодні Червоним Хрестом, буде перенаправлена для людей, які є внутрішньо переміщені і тікають від зон військових конфліктів. Працівники та волонтери Червоного Хреста мобілізували усі ресурси і сили на організацію роботи з надання різного роду допомоги у різних куточках Закарпаття. Незабаром очікують поставки гуманітарних вантажів з різних країн. Тим часом групи швидкого реагування пакують спеціальні патрульні сумки для надання першої медичної допомоги. Стандартна комплектація складається з безпосередньо перев'язочних матеріалів, якихось спеціальних пристроїв, наприклад, як тонометр та глюкометр для зняття показів людини. Є так само спеціальні приналежності, мішок амбу, який називається, для проведення штучного дихання. Так само є кисневі балони для проведення серцево-легеневої реанімації. Але в основному в нас є те, що необхідно кожному волонтеру для надання першої допомоги. Проводимо мобілізацію наших ресурсів, збираємо всіх наших волонтерів, які є підготовлені до надання як першої психологічної допомоги, так і першої допомоги. І ми є таким структурним елементом, який допомагає державним органам, такі як ДСНС, при ліквідації надзвичайних ситуацій. Крім того, тренери, інструктори Червоного Хреста проводять безкоштовні навчання першій невідкладній допомозі. Адреси пунктів проведення майстер-класів оприлюднюють у соцмережах, тож слідкуйте за оголошеннями. Перший стартував вчора в Падіюні, було близько 40 людей. Люди дуже уважно сприймають інформацію, вони пробують, вони вчаться, вони хочуть це знати і почуваються, як на мене, більш безпечно. Навчаємо їх базовим навикам. Це принципи першої допомоги, з чого почати, як не панікувати, як оцінити стан потерпілого, оцінити власну безпеку, робити серцево-легеневу реанімацію, зупиняти кровотечу, уникати непрохідності дихальних шляхів і так далі. Найбільша допомога від закарпатців у цій ситуації, каже очільниця осередку Червоного Хреста у краї, не панікувати. Спокій, врівноваженість, працювати в звичному режимі – це є основне і це велика допомога всім. Тому що масові, що ми зараз бачимо, масові атакування банкоматів, масові атакування заправок, масове скупчення продуктів харчування. Люди добрі, це треба припинити негайно, тому що треба нормально діяти в руслі, щоб у нас не полетіла ні одна із систем, яка життєзабезпечує діяльність громадян, які знаходяться також і на території Закарпатської області. Натомість варто зосередитися на родині, обговорити план дій у різних ситуаціях, аби бути готовим до різних викликів.